Вітаю в ефірі програма «Тема дня». Сьогодні говоримо про суддівську систему Тернопільщини, судову реформу і європейський досвід у цих питаннях. Гості нашої студії – це Лучано Скамбіато Лічіарді, радник зі стратегічних комунікацій консультативної місії Європейського Союзу. Вітаємо вас. Олександр Сасевич, суддя Львівського окружного адміністративного суду. Олег Стадник – це суддя спікера апеляційного суду Тернопільської області. І перекладач Ольга Какауліна – це прес-служба Ради суддів України. Раді вітати вас у нашій студії. Найперше вітаємо гостей на Тернопільщині. І буде питання стосуватися того, чому виникла потреба відвідати Тернопільську область і які проблемні питання плануєте обговорювати безпосередньо тут у нас на Тернопільщині. First of all, dear Julia, thank you for having us in your TV show. It's a pleasure to be here in Ternopil. Ну, перш за все, я хочу подякувати вам, пані Юля, за запрошення і за те, що ми маємо можливість бути тут у вашій студії сьогодні. Yes. We are here, I represent here the European Union Advisory Mission, and we support the request from the Council of Judges of Ukraine. And Ternopil is one of the major cities we have been visiting. We hope to touch base all the regions of Ukraine with the project that involves the judge speakers of Ukraine. Ну, перш за все, я хочу сказати, що я тут представляю консультативну місію Європейського Союзу в Україні, і наша мета – це надавати консультативну допомогу органам державним України. Ми тут на запрошення Ради суддів України, яка наразі працює із суддями-спікерами задля налагодження комунікації суддів, судової гілки влади з громадськістю. І Тернопіль на зараз це один із міст, в який ми приїхали. Це в нас велика програма, вона складається з багатьох міст, і наразі ми вже доїхали і до Тернополя. And long story short, why you asked me what we are going to do? We are going to help the judge speakers to speak with the citizens of Ternopil, because changes in Ukraine are happening, but we don't know how to communicate them. So we are here to support, to help our colleagues from Ukraine to communicate the reforms, to say that the judiciary, that the courts are open and transparent through the tool of communication. Ну, і кажучи довгу історію коротенько, я можу сказати, що ми тут для того, щоб допомогти суддівському товариству почати комунікувати з суспільством Тернопільщини, зокрема. Тому що реформи відбуваються і зміни відбуваються, але так сталося, що не всі можуть це комунікувати і про це розповідати суспільству. Тобто ми тут допомагаємо українським суддям налагодити комунікацію з громадянами, з відвідувачами судів Тернопільщини. Thank you. Як цей проект допоміг вже в інших містах України? І, зокрема, які бачимо вже такі конкретні позитивні результати, чого варто очікувати нам на Тернопільщині? Yes. I would like also to add that we don't deliver just the training, but through the help of the Council of Judges in the person of Alexander Sasevich, the Press Center of Judiciary, here represented by Olga, we keep monitoring the activities. Some result. I can name Donetsk court. I don't remember exactly which court was it. They opened to the social media, to Facebook, for example, to be more reachable. Mm-hmm. And many judges, yes? Sorry. Я хочу сказати, що так, ми за допомогою Комітету з комунікації Ради суддів України, Олександра Михайловича, зокрема, і прес-центру органів суддівського самоврядування, ми моніторимо наші результати і здобутки. І так ми бачимо, ну, наприклад, після нашого тренінгу в Донецькій області, один з суддів, це Красноармійський міський суд, вони почали активно дуже працювати з громадськістю, проводити брифінги, вони зробили свою сторінку на Фейсбуці для того, щоб ставати ще більш доступнішими до громадян, до громадськості. And also judge speakers that have been now encouraged to speak to journalists, because one core message is that the journalists are not enemies.
Journalists are friends of the judge speakers to send the message out to the people of Chernobyl, to the people of every region of Ukraine. Ну і найголовніший поштовх, такий меседж, який ми доносимо до суддів-спікерів, зокрема, це те, що журналісти, вони наші друзі. Насправді, це інструмент, який допомагає доносити інформацію необхідну до суспільства. І ми маємо працювати з ними, налагоджувати зв'язки і для того, щоб робити нашу країну кращою. Сенки Личана. Що можемо сказати ми, українці, так, представники Львівської та Тернопільської областей, які ми надії покладаємо на такий проект і чи дійсно, вірніше, в якому напрямку нам потрібно спрямувати свої зусилля найбільше для того, щоб ця співпраця таки вдалася? Ну, я в першу чергу хочу констатувати наступне, що консультативна місія Європейського Союзу є наш надійний партнер судової влади. Вони розуміють, що ті процеси, які відбуваються на сьогоднішній день, та ситуація, яка йде навколо судової гілки влади, на жаль, не дуже часто неправильно висвітлюється, або від незнання, від того, що дійсно здійснюється, або свідомо-несвідомо десь перекручується та чи інша інформація. І тому саме навчити правильно комунікувати суддям, тому що судді, по великому рахунку, це консервативні люди. По своїй психології, по своїй діяльності. І вийти на публічність, це для них, їх ніхто ніколи тим речам не вчив. І от навчити саме тим азам, надати от перші ази, ті паростки того, як правильно комунікувати, як правильно донести ту чи іншу ситуацію, яка виникла, чи в суді, чи в конкретній справі, для того, щоб дійсно суспільство отримало достовірну, об'єктивну інформацію про діяльність судової влади. І я думаю, що дійсно, от Лучана вже це підтверджує, ми бачимо, що результат є, ми його констатуємо. Я думаю, що Юля і ви це помічаєте навіть по діяльності судів в місті Києві. Ми ще пригадуємо 2014 рік, коли судді закривались, ховались в судах, неможливо було працювати. Ви подивіться зараз, як ситуація змінилась кардинально. Йдуть прямі трансляції судових засідань. Тобто ми сприяємо, ми готові, ми відкриваємо свої двері, так як відкрита сьогодні судова гілка влади в Україні, ну, спілкуючись з колегами з Європи, мало де таке є. І тому, я думаю, будь-що і Революція Гідності нас підштовхнула до таких різких і таких швидких кроків. І я думаю, що результат повинен бути. Принаймні, ми отримуємо підтримку в цьому напрямку. Наші партнери по програмі суддів-спікерів є консультативна місія Європейського Союзу. Зараз ми активно працюємо з головами суддів. Нам канадійці допомагають в цьому питанні. Надійним партнером є програма USAID в Україні. Тому я думаю, що результат буде. От, власне, світ готовий нам допомогти, головне, щоб ми якось прийняли цю допомогу. Пане Олеже, розкажіть, як вважаєте, судді нижчих рівнів, районних, так, міських, чи готові вони до того, щоб вчитися, щоб співпрацювати, і, можливо, є в них певні побоювання, не знаю, з певних приводів такої співпраці? Сам інститут суддів-спікерів введений недавно. І це тільки робота тільки починається. Ми зовсім мало досвіду є в цьому. В судах введено посаду прес-секретаря, який фактично допомагає судді-спікеру цією роботою займатися. Це, певно, справа майбутнього, тому що раніше ми просто інформацію давали професійним журналістам, вони висвітлювали, і ми на них надіялися, і, скажімо так, самі вважали, що нам достатньо працювати і розповідати про свою роботу. Ну, тепер ми кожен день висвітлюємо свою роботу в себе, на своїх сайтах, і намагаємося вже може через прес-секретаря більше діяти з метою там підтримати зв'язок з громадськістю через пресу, через телебачення і так далі. Ну, напевно, вірно, що нам потрібно, щоб допомогли Рада суддів України, організували семінари і так далі, тому що в цій роботі ми не маємо жодного досвіду. І тому певно, і буде судова реформа і полягати ще й у тому, що ми будемо вчитися, скажімо, комунікувати з громадськістю і спілкуватися, і щоб нас розуміли, ми розуміли, які в нас проблеми також із боку громадськості будемо чути їх.
Дякую. Що ж, ви вже зачепили тему судової реформи, тому пропоную обговорити якось так конкретно і швиденько, бо часу дійсно мало. Як вважаєте, які пункти недавно прийнятої судової реформи повинні найбільше допомогти, зокрема, громадянам? Ми всі очікуємо, оскільки ми так само є громадяни України, очікуємо результатів позитивних від судової реформи. Зрозуміло, що вона не проходить просто, і треба правильно усвідомлювати, що на сьогоднішній день на сході країни йде війна. І зрозуміло, що ворог, який перебуває на території України, не зацікавлений в тому, щоб в тому числі одна з гілок влади успішно розвивалася. Але ми це все пройдемо, зробимо певні кроки. Що ми на сьогоднішній день? Ми знаємо, що практично підходить до фінішу формування Верховного суду, принаймні першої тої частини його. Очікували 120 чоловік, на сьогоднішній день 111 чоловік вже пройшли Вищу раду правосуддя і готується указ президента про їх призначення. Прийняті в новій практично редакції процесуальні кодекси, саме кодекс адмінсудочинства, господарсько-процесуальний кодекс і цивільно-процесуальний кодекс, які основна що в них? Ну, по-перше, вони дуже уніфіковані і дуже стали подібні одне до другого. Процеси їхні. Тому що раніше, ну, по великому рахунку, адвокату чи пересічній особі, якщо звертатись до суду, було важко розрізнити процес згідно кодексу адмінсудочинства в адмінсудочинстві чи цивільно-процесуальне. Тобто дуже багато уніфікованих норм і таке інше. Це перше. По-друге, зараз буде право Верховного суду, так би мовити, видьоргувати з суду першої інстанції типову справу для того, щоб розібратися не так, от як нас раніше перебували, да, діти війни, допустимо, масові позови йшли, так, чи учасники бойових дій по надбавках. І от вони йшли, йшли, накопичувались, накопичувались, при тому, що спори тільки прізвища мінялись і дати мінялись, а по суті позиція не мінялась. І от воно поки доходило до Верховного суду України, то вже часи проходилися. Зараз той самий Верховний суд вправі, коли бачать, що є певна категорія справ, які, чи є нова типова якась справа, видернути її, дати їй правову оцінку, і ця справа вже буде типовою. Тобто, ну, я рахую, що десь стає керованим в нормальному розумінні, в правому розумінні процес розгляду тих справ. Хоча зрозуміло, що не все гаразд буде зразу, не все буде просто. Зараз ми стикаємося, ми сьогодні спілкувалися з колегами з Тернопільщини, з кадровою проблемою. Чому? Тому що, ну, на жаль, не кожен готовий був настільки бути відкритим, настільки приймати те навантаження, яке здійснюється на сьогодні на суді, навантаження, крім роботи, слухання справ, в тому числі і психологічне. Тому що, ну, на жаль, хтось піариться, хтось хоче зробити собі, заробити якісь певні політичні дивіденди на діяльності судової влади. І багато наших колег, ну, хоча я припускаю, що частина, можливо, і дійсно такі, що є питання суспільства до них, але є і значна частина, які могли би ще працювати, і свій досвід, свою працю дійсно йти в користь діяльності як судової влади, так і держави в цілому. От ви зачепили питання, дійсно, що турбує жителів Тернопільщини. Перекладіть, будь ласка, пані Ольгу, так, що ми маємо проблему в тому, що є район, в якому судді звільнилися, яким чином там зараз діє якась суддівська система, що робити, які то причини, і найголовніше, як нам знайти вихід з цієї ситуації? Бо мусимо якось частково вихід знайдено. Це Козівський район, там не було судді більше року. Ну, тепер призначена суддя, вона всі ці справи, які накопилися, розглядає. І фактично частково вирішено. Один суддя з трьох там є. Там три посади, вакантні дві посади і один суддя є. Але як так стало, що цілий рік у нас не було зовсім суддів у тому районі? Там, ну, коли, ну, людина потребувала допомоги, куди вона йшла? Це не тільки. У нас зараз 22 вакантні посади суддів. 28 суддів, вони просто не працюють, тому що їхні повноваження закінчились. 5 років закінчилося, їх не призначили на подальший срок. Тільки 10 суддів закінчились повноваження, ну, там 10 суддів не працюють тільки в міськрайонному суді. Ну, кадрова проблема зараз у нас, це проблема, скажімо. Немає по одному там з трьох-чотирьох, де які є посади суддів, в чотирьох районах на даний час. Заліщицький район 2 роки тільки один суддя працював. 2 вакантні посади були, зараз вже призначені. А як плануємо робити так, аби судді погоджувалися йти до нас?
Та судді погоджуються, тільки чомусь наша система поки настільки неповоротка, що дуже довго цей процес проходить від, від, скажімо так, конкурсу судді, потім призначення, потім він йде ще на навчання, а потім аж стає суддею. Тому що тому цей час проходить, і от, я думаю, така проблема із-за цього. Ну і тільки в апеляційному суді в відставку пішли 17 суддів. Ну, скажімо, в апеляційному суді у нас була вакансія, бо штатний розпис було 47 суддів. Зараз 1 вересня 30, але все одно не вистачає 8 суддів. Хоч вона вирішена, ніби так проблема скорочення кількості суддів, вирішила проблема заповнення. Але 8 суддів таки не вистачає. Ну, а в районах по одному, от 4 райони у нас працює, де один суддя тільки. І я доповню колегу, знову ж таки, спілкуючись, є проблема на сьогоднішній день у вас в області, це формування Інституту суддів присяжних. Це дуже вагомий такий інститут, це фактично є надбанням так само громадянського суспільства. От, допустимо, в кримінальних справах, розгляд яких передбачає довічне утримання особи, розглядається саме судом присяжних спільно з суддею, або пов'язані з утриманням і направленням в медичний спеціальний заклад для лікування подальшого, примусовий. Немає. Питаємося, чому не формується. Районні ради не виконують покладені на них функції в Тернопільській області по формуванню і направленню обрання тих осіб, тих громадян до суду присяжних. І, наскільки я знаю, зараз представники судової влади Тернопільщини підготували таке звернення до обласної ради з приводу надання допомоги в цьому питанні. Ну, на мій погляд, звинувачувати в цьому, що тільки суди, ну, бачите, тут оказується і органи місцевого самоврядування, так само не виконують свої функції. З приводу формування, знову ж таки, доукомплектування, не секрет, що на сьогоднішній день буквально в кінці цього місяця відбудеться конкурс на вакантні посади. На жаль, тільки зможуть відібрати 600 чоловік, тобто спроможність національної школи для проведення навчання. При тому, що, знову ж таки, і не секрет для суддів, що буде, мабуть, що до кінця року ще указ про об'єднання певних судів. Тобто, де суди мають по 2-3 чоловіка і невеличкі райони, буде один суд, допустимо, одна адміністрація, але судді будуть в тому самому суді, от як приблизно прокуратура, СБУ. Наскільки буде виправдано, не виправдано, знову ж таки, подивимося з результатами, як, яка головне, ситуація. Головне, щоб це вирішило якусь 100%. Проблему у нас, так. І хочу запитати гостя. От дійсно, чуєте, що є в нас така проблема, так? Дуже довгий етап від, як ви розповідали, так? Від одної сходинки, від скажімо, до останньої. Так. Чи можливі такі проблеми за кордоном? Як Європейський Союз може радити уникати таких проблем? Як вирішити, зокрема? Well, let me answer to you with this Italian saying we used to say, Rome wasn't built in a day. Дозвольте мені відповісти вам італійською промовкою. Ну, Рим не збудувався за один день. So it's a long path in every profession. Also in Italy, if you want to be a lawyer, you have to go through a concours to get access to this professional category, this as well as judge. Тобто, ну, це такий довгий шлях. У нас в Італії, наприклад, якщо ти хочеш бути адвокатом або суддею, ти маєш спочатку навчитися, потім пройти конкурс для того, щоб долучитися до цього до фаху суддівського або адвокатського. But this is not bureaucracy. This is because the judiciary system wants to get the best people in. And to select the best, you need time to select. І це питання не в бюрократії насправді, а в тому, що щоб бути суддею, треба відібрати найкращих. А сам процес селекції цього відбору, він має тривати, ну, певний час. What we are trying to do as well is that the people wouldn't feel the lack of justice. So when I hear that there are courts that are not working, the judiciary, the judges, and we are working on this, should continue
to show the presence, to communicate more, because people outside, citizens of Ternopil, needs to feel that the justice is exercised in the region. Але найголовніша мета, і як я зрозумію, і тут в Україні зараз, і на Тернопільщині, це те, щоб громадяни Тернопільщини все ж таки відчували, що правосуддя здійснюється, попри те, що велике навантаження на суддів, попри те, що відсутні судді, але ми маємо розуміти, що ті, хто залишився, вони роблять все для того, щоб судочинство здійснювалось. І власне кажучи, ми, Європейська консультативна місія Європейського Союзу, тут для того, щоб допомогти суддям комунікувати з суспільством і розповісти про ось ці питання, питання навантаження, питання відсутності кадрів, але також щоб розповісти, що судочинство здійснюється попри будь-які умови. Тобто громадяни Тернопільщини, вони мають захист судів в будь-якому випадку. So it's like in Italy. Slow justice, but it will arrive. It's a little bit slower because of lack of judges, but it will arrive. Тобто, ну, це, напевно, трішки, як у нас в Італії, таке дуже повільне судочинство, але воно все ж одно здійснюється, і в будь-якому випадку воно буде здійснено. And the last point, I heard about lack of people going and to support the jury for the criminal proceedings. І ще одне питання, тут було піднято питання, це присяжних, інституту присяжних. Я так зрозумів, що люди не дуже хочуть розумітися в цьому і брати в цьому участь. Maybe it's time for people in Ukraine or I don't know in which region in particular to stop complaining things are not working and to volunteer and go to the criminal proceedings and be part of the jury. Можливо, вже настав час українському суспільству, громадянам України припинити жалітися тільки, а починати щось робити. Ну, наприклад, зголошатися, брати участь і бути присяжними в кримінальних процесах, тобто бути частиною судочинства. If you want the reform to work and to take place properly, you need the support of everybody. Citizens and the government. Якщо ви хочете, щоб реформи дійсно відбувалися, то тоді потрібна підтримка з обох сторін, і від суспільства, і від правительства. And communication is connecting the two of them. І комунікація, вона має об'єднувати ці два полюси, так би мовити, і громадян, і уряд. Дякую, thank you. Що ж, дійсно, мусимо дослухатися до порад, робити так, аби все-таки наша реформа сталася, так, і принесла позитиви всім, і тим, хто працює в суддівській системі, і тим, хто на неї, зокрема, покладається. Дякую гостям нашої студії. Ви дивилися програму «Тему дня». На все добре.